Лідія йде до музею не на екскурсію. Вона несе речі нужденним, адже тут пункт збору. Вирішила принести речі для людей, які цього потребують, щоб допомогти їм. Ну, скрутні життєві ситуації бувають у кожного. І якщо я можу допомогти наразі їм, то чому б це не зробити? Дівчина розказує, дізналась про благодійну акцію з інтернету. Тих, хто потребує допомоги, підтримує регулярно. Тут светри, тут кофти, тут штани, ну, тобто просто одяг, який може комусь потрібен. У музеї АТО речі збирають для малозабезпечених городян. Можна приносити чоловічий, жіночий, дитячий одяг і взуття. Любі акції, що стосовно якогось там такого прояву людяності чи милосердя, вони дуже важливі. Тому що на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що доля така штука, вона може складатися, ну, як в плюс, так і в мінус. Якщо у нас є десь якісь більш-менш нормальні, але на сьогодні нам не потрібні речі, то чому ми не можемо поділитися, а можливо комусь це конче необхідно на сьогодні. Акція триватиме до 16 лютого. Вона проводиться спільно з благодійним фондом «Квант Милосердя». Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».